Кілька сотень кілограмових боксів щоденно. Стільки готує один із ресторанів Дніпра. Він мав відкритися ще на початку березня, але російські окупанти зруйнували плани. Проте персонал не злякався війни, а спрямував сили на годування переселенців та захисників. Кухня працює майже фул-тайм, тобто без зупину. Вдень там чистять та шинкують, вночі тушкують. Продукти від волонтерів та благодійників. Кухонний фронт бачила наша Анастасія Вільхова. З акцентом на екологічність та здорове харчування. Один з ресторанів Дніпра планував переінакшити ставлення гурманів до сучасної кухні. А на гастрономічній мапі міста з'явився б сучасний та європейський заклад із стравами в авторських інтерпретаціях. Та поки не судилося. З перших днів війни кулінарію на новий лад довелося відтермінувати до нашої перемоги. Зараз готують домашнє та смачненьке. Ми робимо великий акцент на те, щоб то було смачно, да? Щоб було багато, тому що ну, людина має з'їсти і наїстись. Наша їжа – це десь кілограм. Ми готуємо кілограм готової їжі на людину. Тобто це 500 грам перша страва, 500, навіть десь 550 друга страва з гарніром. У меню прості в приготуванні та зрозумілі страви. Спочатку робили навіть бургери, та згодом зрозуміли, що гаряченький борщик українцям заходить краще. Готуємося на завтра. Завтра у нас буде борщ, ми варимо бульйон. У нас є, можна сказати, такі українські колорит. У нас вони копита. Зараз я покажу. Отак. Буде дуже кльово. Потім це ми варимо, потім перебираємо, обсмажуємо і у нас виходить борщ. На десерт і комплімент від кондитерки закладу. Печення називається «Американо». Шоколадне печення. По технології все елементарно. Масло сливочне, сахар, яйця, какао, мука. Головний секрет, наверное, те, що ми робимо з любов'ю. Ко всім, хто нас захищає, ко всім, хто в цьому нуждається. Після приготування їжу розподіляють по одноразових ланчбоксах. Максимальний об'єм, який доводилося готувати – 800 порцій на день. Сьогодні ми приготовили 587 порцій второго і 545 порцій першого у нас. Далі приїжджають непосередньо волонтери або воєнні, вони забирають уже по точкам дану їду. І вона уїжджає в точку назначення. Це і больниця, це і блокпости, це і хостели, в яких непосередньо зараз живуть перед. Обсяги обідів збільшуються, кажуть в ресторані. Тому розпочали співпрацю з World Central Kitchen – міжнародною гуманітарною організацією, яка підтримує та годує українців під час війни. Хоча допомогти харчами може кожен. Харчі приймають будь-які та в необмеженій кількості. Є питання? Телефонуйте за номером 096 006 07 03. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».